Шановні жителі нашої громади, від щирого серця хочу привітати всіх з Новим роком та Різдвом Христовим. В Новий рік ми входимо з новими сподіваннями на кращі зміни для кожної української родини. А Різдво для всіх нас – найрадісніше свято, бо воно об'єднує всіх нас навколо наших традицій та християнських цінностей. Співаючи колядки, ми вітаємо один одного з народженням Сина Божого, бажаємо один одному добра, міцного здоров'я, благополуччя. Тож нехай новорічні та різдвяні свята принесуть нам мир, спокій та злагоду. Зичу вам оптимізму та любові з новим 2021 роком. Христос це рождає!